вперше на українському телебаченні. Ви з'їли закатали. Ви побачите. Давайте нам всім дико інтересно. Це невероятні факти. Що люди думають насправді? Совдепі. Модель – це вішалка. Сама ти вішалка. Перед телевізором. Блін, ну бред какой-то показує, ну, взагалі. Ой-ой-ой-ой. Справжнє життя. Мої дівчатки. Не схожі ні на що. Ну, показали б нас по телевізору, там, качков. От про спортсменів взагалі передач нету. Що по телеку? Веселіше спостерігати за людьми, які дивляться телек. П'ятниця, 22:30, ICTV.